побачити те, що хотіли побачити. Вони забігали, собачок маленький, двері відкриті. Ірина Миколаївна, а що, а як бути? Що не будемо збирати гроші? А як ми будемо в наше те-те-те? Вони побачили, не будемо збирати. Вони хочуть збирати, але вони бачать порушення. На безготівковий мало хто звернув увагу. Я рахую, що перш не запровадити безготівковий, треба відпрацювати механізм. Як, що, бо чи це буде через створення фонду, я не відкидаю. Чи це буде, а фонд, якщо безготівковий, це банк. І вийде так, тут був садок, тут батьки щось робили, а між нами ще вийде дві організації. Тобто збільшиться посередників, чи будуть від цього плюси, чи будуть від цього мінуси, чи це ще більш буде незрозуміле батькам. Бо я, скільки вивчала дане питання в інтернеті, будь-яка організація, де є кошти, мається на увазі дошкільні заклади, мається на увазі банки, мається на увазі міська рада, де є бюджет, там завжди були запитання, які лишались без відповіді. Батьки раз в місяць, якщо він прийшов... я купила мило, то-готово, все, що треба купила. Так само купити. Кажу, я купляю на базар, там де дешевше, а от картка, банки, це все незручно, незручно. Чому я вже не хочу цим займатися, наприклад. Я, як голова батьків, відмовився. А в нас 40 батьків, і хто хоче, ніхто не хоче. Дивіться. Ми звернулись до всіх банківських установ міста Луцька. Оголошення було в Луцькому замку, це декілька років тому. Прохання встановити ці термінали для того, щоб уникнути будь-якої готівки. Не відгукнулися, ні, майже ніхто не відгукнулися. Вони сказали, нам це економічно невигідно, термінали ми встановлювати не будемо, нерентабельно. Встановив Приватбанк, на даний момент запрацювали ці термінали. Да, по деяких садочках об'єм цих безготівкового розрахунку дуже високий. Приватбанк скаже, ці термінали буде там утримувати, навіть знижувати процентну ставку. По деяких садочках, по багатьох садочках вони ці термінали планують зняти. Тому що батьки не хочуть йти на таку шлях співпраці, відмовляються користуватись терміналами, і мені кажуть, нам не рентабельно їх тримати, ми їх взагалі звідти будемо знімати. Батьків буде завжди можливість вибрати оптимальний варіант. Так само, як і зараз є по сплаті комунальних послуг. Раніше ж ніхто не згадує, що товарно-грошові відносини – це гроші, товар. Це ми десь в 19 столітті чи 18 носили або товар в школу, чи там, або гроші. Зараз ми користуємося картками, телефонами, терміналами, які поповнюємо. Ніхто ж зараз не ходить в касу, наприклад, ЖЕКу чи водоканалу і не несе в касу цього підприємства гроші за свої послуги. Всі користуються банком, який є. Для цього є можливості сплатити це, і це є зручно, де можна на будь-якому углі, будь-якому відділенні вибрати собі. Питання додаткових видатків і додаткових незручностей не відповідає дійсності, треба прийти і просто взяти додаткову інформацію, і ми не мали можливості ще роз'яснити, ми стараємося роз'яснити, але дуже важко пояснити людям, які говорять про якісь там казначействі зобов'язання, що це якісь там додаткові незручності, додаткові видатки. Ні, ці всі видатки в цьому проєкті вирішені. Друге, то, що це створює механізм для залучення інших коштів з інших джерел, це факт. І третє, що це знімає багато інших питань.